You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Хлопці вже прийшли і займаються для того, щоб показати нам прийоми самозахисту. Тож, якщо ви хочете навчитися тому, що вміють тренери тут, ласкаво просимо в клуб. Обіцяємо, цей випуск буде пекельним. Євгенко Ляденко у спорті понад 3 роки, срібний призер чемпіонату України з ММА, бронзовий призер Кубку України з ММА, призер чемпіонату і Кубку України з греплінгу, переможець чемпіонату України з кудо, кандидат в майстри спорту з греплінгу та ММА, тренер клубу «Ахілес». Зараз покажу захист, коли супротивник бере вас за одяг. Я протягую свою руку між його рук і беру захват за лікоть. Піднімаю його лікоть уверх. Тим самим роблю больовий на плече. Зараз ситуація, коли противник хоче напасти на вас з ножем. Він хоче вдарити ножем, я контролюю його кість. І уважно, я не находжу на ніж, я відвожу руку в сторону. І забираю через його руку свою кість. І його кість завожу до нього до потилиці. І роблю больовий. Ситуація, коли противник мене бере за шию, я в цей момент пробрасую його руку і піднирюю під нього. Беру противника за локоть і максимально глибоко між ноги. Якщо є штани, можна взяти за штани. Раз, вибиваю в таз, рукою затягую вниз, ноги піднімаю вверх. І виходить такий кидок. Тут можна ще добити. When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G-O-D, don't believe in T-H-O-T. She keep playing me dumb, I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental, let me give you the picture like steps. I'm falling out, in a drought, no flow rain, wasn't falling down. See that pain was all around, see my mode was kinda lounge. Didn't know what you... В цих прийомах були задіяні майже всі групи м'язів. Потрібно активно прокачувати м'язи спини, м'язи ніг, м'язи рук. Конкретно потрібно зробити акцент на м'язи спини, щоб не травмуватися, коли ти хочеш кинути людину. Для того, щоб виконати всі ці 3 прийоми, вам потрібно бути фізично і морально сильними. Вам допоможе спортивний клуб «Ахілес». Ставайте кращими з найкращими. Talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah. Вийшов мега полум'яний випуск просто, і це круто, адже ви тепер знаєте ще кілька прийомів самозахисту. Добре, якщо вони вам не знадобляться, але краще бути готовим до всього. Тож зустрінемося на тренуванні. Energy up, you gon' feel my surge. I'ma kill everything like this purge.